Порошенко визнав, що одна з його помилок це. Ні, він сказав так, що більше ніяких кумів, друзів і тому подібне. І це фактично він визнав, що куми, друзі і тому подібне були. Скажіть, будь ласка, людина може змінитися? Ну, тобто ми беремо людину з досвідом. Я знову таки кажу, що людина... Ну, просто ваше бачення. Неважливо, ким ти був, важливо, ким ти став. Я вважаю, що такий запит частини суспільства до посадової особи, він не є адекватним. Йому бачити, кого призначати. Тому, якщо навіть ця людина там, або бізнес-партнер, в таких умовах тим більше, або, як зараз у випадку з Луценко, генпрокурором, просто подивіться на результати Генеральної прокуратури за 2 роки і оцініть 25 попередньо. Насіров, який дуже просидить. Ну, як вам сказати? Ну, я не вважаю це головною проблемою, чесно. Є людина, яка відповідає перед тобою перед президентом і ще як перед людиною. Я тут чесно скажу, що від цього ми ще не скоро позбавимося. Ми всі рішаємо, що намагаємося щось через кума вирішити, знайомого, розумієте, і хочемо, щоб там були всі білі і пухнасті. Окей, позвав Порошенка Саакашвілі, на тобі область. Розумієте, позвав там іноземних, покликав він іноземних типів фахівців. Вони прийшли просто, вибачте, гадять на нашу державу. Вони не куми, не свати, вони мають бути професіоналами. Тому, я не знаю, а ці його слова, ну, мабуть, він, там, в нього є якісь бачення, мабуть, він... Ви вірите в це, що він стримає тут своє слово? Ви особисто вірите в те, що він стримає це слово? Ну, тобто, що він перегляне свій кадровий політик? В мене немає причин не довіряти от таким от принциповим словам цієї людини.